слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душою тіло ми положим за нашу свободу. Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Аліка подружка подсвязку Фабіата. Здравствуйте, князь Древнего Киева, президент парка Киевская Русь Янченко Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, расскажите свои впечатления от сегодняшнего представления. Знаете, каждый раз удивляюсь, хотя уже проводим 10-й фестиваль, который называем «Зов героев». Вот, это чемпионат по средневековому бою. Вот, и каждый раз, как первый класс, в полном смысле этого слова, потому что все время какие-то события, каждый раз мы готовимся, как правило, по полгода минимум. Вот, ребята тренируются, мы делаем какие-то пиарные кампании, договариваемся с какими-то зарубежными партнерами. Вот, поэтому такая жизнь насыщена, постоянно в движении. И хорошо, что наше движение именно средневекового боя на сегодняшний день заняло уже такое место среди государственных видов спорта, не олимпийских. Вот, поэтому могу сказать спасибо нашему Министерству спорта там молоди, реально. И, в общем-то, мы все время в развитии, в развитии, в развитии. И надеюсь, что так и будет. Мы сейчас самая лучшая команда в мире. Ну, по крайней мере, одна, входим точно в тройку лучших команд мира.
мира, самых сильных. Вот, хотя этим видом спорта занимается, наверное, сегодня больше там, ну, наверное, 80 команд, точнее, стран в мире. Вот. В следующем году у нас будет проходить. Да, в следующем году чемпионат мира, безусловно, я говорю, безусловно, будет проходить у нас. Более 40 государств пришлют свои команды. И, в общем-то, это такое, я бы сказал, ну, мы заслужили, Украина заслужила, Древний Киев заслужил, заслужила наша федерация средневекового боя. Мы долго к этому шли. Вот. И вы знаете, когда вот в гору идешь, ты вот раз достиг этой горы, как бы выдыхаешь так. А когда выдохнул, смотришь, а надо же еще с горы спуститься, вот, а потом новая гора. Вот, наверное, такие ощущения я испытываю, когда мы в момент объявления нам, что у нас будет происходить чемпионат мира, вау, классно. А потом как бы остановка, а потом думаю, а теперь же надо все это проводить, да, теперь все это готовить. Это опять такой труд, системный труд, такой долгосрочный. Надо обо всем думать. Тысяча и одна мелочь. Вот. Всех надо удовлетворить, обрадовать, так сказать, ожидания, чтобы не потерялись у них. Но сам, ну, интересно, безусловно. Безусловно, мы вышли на мировой уровень. Именно вышли, так сказать, своими стараниями, то есть стараниями обычных ребят, так сказать, самых рядовых, вот, которые, в общем-то, командуют. Мы такая одна команда, большая семья, если хотите. Каждый имеет свои интересы какие-то там личные, там рабочие. Но нас объединяет вот эта общая и любовь к истории, и любовь к спорту, и любовь вот к этим единоборствам. И вот это все вместе. Еще такая дружба мужская, ну, еще девушки у нас есть, как бы, и женская, наверное. Как-то такой, вы знаете, симбиоз всего, даже сложно всего, да, все передать вам, но одно знаю, что я и счастлив вдвойне, и буду, наверное, еще счастлив, но в то же время этот кусочек счастья, это мгновение, как я сказал, которое ждешь следующее мгновение, то что это, говорю, хороший труд, и я могу поздравить нашу страну, там, наших жителей Киева, что мы там в следующем году, да и в этом году, на самом деле, у нас будет прекрасный «Зов героя 2. Это международный чемпионат. Он будет осенью, в середине сентября. Вот, это команды Украины и плюс еще зарубежные. В общем-то, приедут к нам. И фактически это будет подготовительный такой, я бы сказал, подготовительное мероприятие перед чемпионатом мира. Вот. А в этом подготовительном, ну, как бы, все будет по-настоящему. То есть, на самом деле, нет никакого отличия. Сегодня видели, что не постановка, все да, происходит. Это... Отличия никакого, только что накал страстей больше. И, в общем-то, желание попасть в сборную Украины, ну, то, что мы будем, безусловно, туда лучше. Сколько человек попадает в сборную? Ну, где-то в районе 50 человек. 50 человек, которые войдут. Там запасные есть, не запасные. В общем, все как в любом виде спорта. Да, ну и поэтому, конечно, будет всем интересно в нее попасть. Так сказать, нашим киевлянам, гостям столицы, в общем-то, будет интересно заранее бронировать места. Вот. А мы уже думаем, как это сделать, потому что, на самом деле, наш парк не безграничный. Там, ну, я говорю, там 1020 примем, а если будет 40 тысяч человек, ну, например. То есть мы должны уже подумать заранее, а это предполагает, что будет большое количество, скопление людей. Так сказать, надо со всеми договориться, со всеми, так сказать, распределить роли. Вот. Ну, такая, но это здорово. Большая ответственность да, на вас. Я желаю вам удачно, успешно провести, чтобы все были довольны. Ну и, конечно же, победы нашим украинцам. И увидимся еще с вами. Да, спасибо. Ну и вам спасибо. А я нагадую, що відео у нас в форматі 360, тож крутіть, дивіться, яка краса навкруги. Представтесь, будь ласка. Доброго дня, мене звуть Юрій, моя фамілія Грузін.
Я змагаюся зараз за Рівне, клуб Айнабера. Це великий клуб, в нього є відділення у багатьох містах України. Як давно ви займаєтесь? Ну, вже 3 роки я займаюся. Мене запросив мій друг, з яким ми вчилися в університеті, а він побачив Зовгероїв, і йому дуже сподобалось, він почав займатися, потім запросив мене, і ось я тут вже 3-й рік. А скажіть, важко в цих всіх обладунках ходити? Скільки вони важать взагалі? Ну так, по-перше, важко, вони важать десь 35 кіло, але згодом звикаєш, і там перший, другий рік ще це так. Так-сяк, але 3-й рік вже майже воно не відчувається. Які ваші враження після бою? Я бачу, ви таки трошки стомлені вже. Ну так, ми б'ємося півдня вже, я і 16 на 16, і 5 на 5. Це трошки важко, але зараз ми вип'ємо водички і будемо напоготові, можемо змагатися знову, якщо це потрібно. Скількома видами зброї володієте саме ви? Ну, моє найулюбленіше – це меч та щит. Я можу рубитися на полуторі, це довгий меч, який тримаю 2 руками, можна однією, але краще 2. Алебарда – це трошки не моє, там великий топор, ну то теж. Скажіть, а травми, от які бувають, дуже тяжкі травми чи не сильно, як, от наскільки обладунки залишають? Вони дуже, якщо в тебе насправді гарний обладунок, майже нічого з тобою не буде. Якщо він щось ти там зекономив, щось взяв там в оренду чуже, воно не дуже тебе захищає, тоді бувають, ну, за 10 років було, може, 2 такі серйозні травми. Травма голови, і один хлопець отримав травму ока. Ну, це дуже-дуже такий збіг обставин, який, ну, майже не буває його. У мене були там щось розтягнення, ну, це таке. Сінці, це не серйозно. Це було в залі, де ми тренуємося, а тут обладунки мене захищали майже. Дякую вам, бажаю вам перемоги. І сподіваюсь, наступного року, до речі, ви плануєте брати участь, тому що в Україні якраз буде проходити міжнародний. Так, якщо нічого не трапиться зі мною, я неодмінно буду приймати участь. На відбір ви будете йти, так? А як же. Добре, бажаю вам пройти і сподіваюся, що наступного року ми з вами побачимось. Дуже дякую. До побачення. Представтесь, будь ласка. Мене звати Назар Василь, я командир відділення Айнабера Житомир.
Ну, сьогодні представляю свою команду на українському чемпіонаті по середньовічному бою. Я чула, що ви їздили на змагання до Шотландії і вас можна вже поздоровити, так? Так, наша команда і особисто я в своїй індивідуальній номінації принесли золото для України. Ну, що я можу сказати, це чемпіонат з рубрики фантастики, тому що шанси, що ми там щось візьмемо, були мізерні, малі. Але ми доказали, що ми можемо, що немає такого слова, що ні, не можемо. Ну, якось так. Класно, я вас вітаю. А які у вас враження після сьогоднішнього бою? Розкажіть, якою саме зброєю ви володієте? Ну, я вже в Русі, ну, скажімо так, в нашому спорті вже 7-й рік. За 7 років я набився будь-якою зброєю. Це одноручний меч, дворучний меч, то є полутер, дворучна сокира, елебардою, фальшион, там одноручна сокира, шестопер. Ну, я перевоював всю зброю, що в нас використовується на змаганнях. Ви такий боєць-універсал, так? Так, типу, якщо у нас є бійці, які в турнірних номінаціях воюють, або там масових, ну, в мене як командира вибору немає, я б'юсь будь-де. Є турнір, б'юсь турніри, я там масові якісь бої б'юсь. Ну, це класно приїхати, що ти можеш будь-де приймати участь і проявити себе. Наступного року буде міжнародний турнір у нас тут. Ви, я так розумію, будете приймати участь? Ну, спочатку потрібно пройти відбори по IMCF. Це у нас чемпіонат світу, IMCF. Ну, сьогодні у нас такі, можна сказати, відбори, хоча це один з етапів. І тут уже вирішиться, хто буде представляти нашу державу. Добре, дякую. Я бажаю вам перемоги. Доброго дня! Розкажіть, у вас такі цікаві кольорові костюми. Звідки це ви? Ми на дні народження. І сьогодні нас запросили сюди в цікавих костюмах. Ми представляємо різні країни і різних володарів цих країн. А ви саме хто? Я французька принцеса. Це африканська принцеса. Африканська принцеса, котра торгує пчолами. Маленька пчілка. Класно. То це у вас тут 50 чоловік в різних костюмах, так? Так. І в нас квест по всій території. Тут дуже цікаві локації, дуже класні. І ми там стріляли з луків, кидали кап'йом. І зараз, ну, дивимось на всю шоу-програму. І ми відстали через дітей від нашої групи, які далі десь тут відпочивають і відгадують всі ці квести. Класно. Їх не здогнати. У нас там є монахи, є різні кельти, вікінги. Бачу, думаю, звідки варяги. Це варяги. Воно так трохи, наче не в стилі Київської Русі. Так. Аж це все ви. Це день народження, так? Макс, з днем народження. Класно, ну ми вітаємо вашого іменинника, бажаємо вам вдалого квесту і гарного настрою. Дуже класна локація для веселих свят. Дякуємо вам. Дякуємо. Остання дует цієї номінації. Зараз бойок. Ми дізнаємося, хто переможе, хто займе друге, хто займе третє місце. О! Можна її з одного удара посадити.
максимально включаються бійці Рівненської, Житомирської, Черкаської області. 6-0, аплодисменты, и у нас уже четко определились победители. Мы уже знаем, что первое место у нас уходит в Винницкой, Черкасской, Воинской области, второе – Харьковской, Полтавской, и третье место у нас занимает Житомирская, Киевская область. Ну что ж, ваши области зараз с поля боя прокуратами колона переможців в номинации 10 на 10. Главы еще раз области. Аплодисменты ребятам, они второй день уже сражаются. Нагрузка не военная. Некоторые из них участвуют и в турнирных номинациях. Участвовали вчера 16 на 16, 5 на 5. И дойти до второго дня еще нужно уметь. Вчера бои закончились в 9 вечера. І шалена компанія Київської, Житомирської, Рівненської областей крокує з поля бою. Так вони зайняли третє місце, так вони поступились, однак влаштували яскраве видовище і жодній команді не віддали перемогу. Просто так завжди билися до останнього, тому поаплодуйте і їм. Ну що ж, підтримуємо команди, неймовірне видовище світового рівня майстерні. Просто неймовірна динаміка на полі бою. Стоять дуже міцно на ногах, дуже страшні удари. Бачимо, що з мінімальними втратами поки що тут. І одна і друга команда. Чудово взаємодіє. Однак не можна випускати з очей нікого, тому що вам легко можуть влетіти з спини і ви вже не на ногах. Ви вже повтаєте пісок і не можете допомогти своїй команді. Для тих, кому захотілося екстриму, можна ось так покататись. Дивіться, катаються навіть он хлопчик полетів, дітки. І для дорослих теж є аж 3 траси. І можна пролетіти одну велику. Все за один раз. Ярослав Войтович, заступник міністра молоді і спорту. Розкажіть, будь ласка, з якого року це вже стало офіційно? Тобто видом спорту вже вважається? Видом спорту стало в цьому році. Вид спорту визнався вже на державному рівні. Він має існування, він вже набуває національну збірну України, яка представляє за межами України нашу державу. Тобто держава підтримує, фінансує, так? Держава в минулому році був прийнятий закон, зміни в законі профільному щодо національних українських видів спорту, який цей вид спорту підпадає під ці зміни, тому в цьому році ми вже розпочинаємо фінансування. Ми надали на чемпіонат світу деякі кошти, а наступному році ми будемо виділяти окремо на національні види спорту загальну суму, яку ми визначимо в цьому році. Які ваші враження взагалі сьогодні від того, що тут відбувається? Ну, це дуже яскраво, це дуже, проникається тим, що було раніше. На нашій землі українською, тому це гарний рівень, ви бачите самі. Так, бачимо, все насправді відбувається так, як воно є, тобто все наживо.
Там так б'ють, що ого. Так, ви ж бачите, прибирають музику і чуємо, да, як доспіхи, обладунки. Да. Метал звучить, метал аж дзвонить. Так, це правда. Добре, дякую вам. Бажаю дякую. В наступному році, щоб все провели на найвищому рівні, щоб наші і місцеві, і закордонні гості залишились задоволені. І вам щиро дякую за увагу. Дякую.